одразу оці проїжджаєте, бо як він на сіно таке здає, бо оця хата зразу слідуюча. Дивно, але зразу. Що ж то? А вони але не живуть, вони навіть тут і ото як я чула, що казали, як ото приїжджали, було торжественне вручання їм ордера на хату, ото такі вони й були. Більш вони тут не були. Нікого немає. Ми стоїмо на порозі будинку, який за 82 тисячі гривень придбала Любчинська сільська рада для дітей, позбавлених батьківського піклування. Будинок номер 28 на вулиці Тихій у селі Любче Рожищенського району перебуває на балансі сільської ради. Його, як і десятки інших будинків по всій області, придбали для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа за державною соціальною програмою. Місцеві кажуть, що у хаті ніхто не живе, а діти, для яких придбали житло, як нам здалося, не надто його потребують. У хаті повинні були жити брат і сестра, батьки яких позбавлені батьківських прав. Однак минув рік, відколи будинок купили, а сюди так ніхто й не заселився. Ну, тут вона зберігає, ну як, проживає тут подружки. Я кілька разів ходила, казала, попереджала, що йдіть і будьте. Ну, не хоче, я знаю. Ну, треба ж їй, ну як, не хоче вона поки що. Але як прийшли, мали другі ці приїхати, ці Кудінчукові діти, то вона зразу каже, почала плакати, Миколаївна, мене хати не заберіть, я хочу зиму, а тоді я буду обробляти города, буду жити в хаті, все таке. Інша хата у цьому районі, а ситуація подібна. Діти не живуть у будинку, який їм за державний кошт придбали у селі Михайлин. 208 тисяч гривень витратила держава на хату для дітей, що осиротіли та не мають власного житла. Однак зараз вони квартиранти, а в будинку, що мав стати їхнім новим домом, живуть попередні власники. Ви вже говорите, на що ж мене знімати? Не знімайте, дівчата. Мені немає слів, чесно, я не хочу розстроюватися. А хто ту хачу купляв? То може ми можемо чимось допомогти? Купували державу цей будинок. Це державний будинок на балансі сільської ради. А чому там тоді живе та сім'я, не ви? А вони постійно переносять приїзд свій. Чуть ждемо, поки вони вийдуть з тих. І все. Ну, але коли це купувалося, то вам ж якось обіцяли якісь там, так? Що в якісь терміни це, що це буде швидко? Ні, не обіцяли, в які терміни. Було б добре, якби вони нового зараз вибралися, бо ж зараз на зиму буде холодніше. Тут не настільки ж тепло, як там. Ну, тепло, але ж не так, як там. Там же ж, що, підпалив газ, де воно горить. Схожу ситуацію ми спостерігали і в інших районах. Горохівський, Ківерцівський та Луцький райони також купували соціальне житло, яке сьогодні стоїть пусткою у селах, а інколи навіть у районних центрах. У селищі Олика Ківерцівського району пустує квартира. Сусіди кажуть, що власник навідується туди час від часу, але сам живе у сестри. Він там живе в сестри. А чому він тут не живе, як ви думаєте? Я не знаю, що не живе. Я його питалася, кажу, Вова, тобі, ти маєш якісь документи на приватизацію? Він каже, мені нічого не дали, ніяких документів. Я кажу, ти думаєш, що, кажу, якщо ти тут нічого не будеш робити, тебе заберуть ту квартиру? Вже його так почала страшити, бо я його знаю, він же ж в школу ходив до нас. І мені так трохи шкода було того хлопця. Оце трьохкімнатна, тут однокімнатна, а в ньому двокімнатна. Uh-huh. І так на тому стороні теж йде двокімнатна, однокімнатна і трьохкімнатна. Так, газу нема, світло тоді. Він часно світить, як прибігає сюди. Він часно світить. А опалення як там? Опалення. Палення зробили електричне, але чи воно гріють, не гріють, я не знаю. Отут тут нема води? Немає, так? То ми ходимо по воду шукаємо. От мені приходить син кожної суботи нанесе там 10 відер принесе, щоб я могла на тиждень що їсти варити. А так я собі назбираю дощівки та й мию. Цільове забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа відбувалося за спеціальною державною програмою з 2012 по 2016 роки. Загалом за час функціонування програми в області придбано 87 квартир та будинків та забезпечено житлом 160 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. У рамках реалізації програми ремонт провели у житлових приміщеннях, які належать на праві власності 182 дітям та особам цієї категорії.
Усього на реалізацію положень програми було використано 15 мільйонів 826 тисяч 797 гривень. За результатами програми найбільше коштів на придбання житла витратили в обласному центрі. У Луцьку на 2 215 340 гривень закупили 5 одиниць житла. Цікаво, що за 1 000 000 гривень у Горохівському районі придбали 16 одиниць житла, у Іваничівському – за 500 000 – 4 одиниці. У Шацькому, Володимир-Волинському районах та місті Володимирі-Волинському не придбали жодної одиниці житла у рамках програми. На виділені кошти провели ремонтні роботи у житлі дітей названих категорій. Начальниця обласної служби у справах дітей Алла Онищук погодилася відповісти на питання, які виникли у нас у ході розслідування. Пані Алло, чому діти не проживають у будинках, які їм придбали за державний кошт? Ну, річ у тому, що причини, чому не проживають в будинках, є дуже різні і різняться. Чи є от у нас, наприклад, на сьогоднішній день троє молодих людей, які заключили контракт і зараз служать в зоні проведення антитерористичної операції. Більшість дітей, причиною, чому вони постійно не проживають в цих будинках, є те, що вони ще завершують навчання в якихось професійно-технічних чи вищих навчальних закладах. І тому тільки там на вихідні, на канікулярний період, ну, залежно від віддаленості, приїжджають в те житло, яке їм виділено. Ми не можемо відстежити, ну, кожне село і кожне селище. По ряду житла ми будемо рекомендувати переглянути рішення, особливо, ну, в тих випадках, коли, тому що коли там людина знаходиться в зоні проведення АТО, та коли там, наприклад, продовжує навчання, це один випадок. А коли людина поїхала на заробітки, і ми не знаємо взагалі нічого про те, повернеться вона, не повернеться, ну, то, напевно, є доцільність надавати це житло іншим людям. У зв'язку з тим, що сільські селищні ради, це не передається дітям, вони беруть його собі на баланс. А те, що перебуває в них на балансі, воно, скажімо так, вони ж і відповідають за його збереження. Тому, ну, повірте, що жодна установа не буде зацікавленою в тому, щоб взяти на баланс приміщення, яке завідомо є аварійним або яке буде потребувати великих капітальних вкладень. Чи цікаво про вартість житла? Наприклад, ми слідкували за тим, що є будинки за 30 тисяч, за 60 тисяч, є будинки за 400 тисяч. То чому одні діти отримують будинки за 30 тисяч? Вартість житла залежить від, скажімо так, ну, від території, від розміщення житла. Не можна порівняти вартість житла, наприклад, в обласному центрі і вартість житла в районному центрі. Яким чином відбираються діти для забезпечення? Є облік дітей. І відстежується, скажімо так, яка, наприклад, цього року, які у нас діти в наступному році будуть завершувати навчання в десь навчальних закладах, тобто які будуть повертатися, які потребують забезпечення житлом. В кожній районній державній адміністрації, в кожному міськвиконкомі створені комісії, вони називаються комісія захисту прав дитини, очолюють зазвичай її голови адміністрації або заступники голів адміністрації. І от питання про те, що необхідно забезпечити там якусь конкретну дитину житлом, виноситься на розгляд комісії. І вже комісійно приймається рішення про те, що так, ця дитина потребує забезпечення житлом. Тобто розглядаються всі нюанси, де вона жила, де вона живе, чи має вона перспективу десь жити. Зі слів чиновниці розуміємо, що реальна ситуація у районах їй мало відома. Відповідальність за пусті хати та ті, у яких живуть попередні власники, жінка покладає на сільські, селищні та міські ради, які закуповували житло. Будинки та квартири у селах та містах стоять пусткою. За належного контролю сьогодні у них могли б жити діти, які дійсно потребують соціального житла. Що ми тут проживаємо? Так. Да. А скільки взагалі вас тут живе? Троє зразу і один маленький. 7 місяців. Ну, заходьте. А ви тут живете тільки четверо? Ні, я тут з жінкою живу. Він там живе. Я в іншій. Там гарніше в кімнаті, їдьте там поснімайте. Далеко тобі що?
Підписалася, що за неї відповідає нижче. А море собаки. Були свині, то вже поклали. Вже немає. Качки були, гуси були.